У Києві знову заворушення. Сьогодні протестувальники пішли штурмом на Верховну Раду України. Свій наступ назвали мирним, проте без сутичок із силовиками не обійшлося. За свідченнями очевидців, обидві сторони застосовували зброю та кидали один в одного камінням. Поранених забирали карети швидких. Інша частина протестувальників захопила офіс партії регіонів. Одного з працівників офісу забили на смерть. У Кіровограді теж зібралися євромайданівці. На центральну площу вийшло близько 30 людей. Кажуть, зібралися спонтанно, списавшись через соцмережі. Активісти говорять, прийшли, аби оголосити про збір медикаментів та грошей для столичних мітингувальників. Ми буквально за годину до цього через соцмережі мобілізувалися і вийшли підтримати і вшанувати загиблих, і підтримати тих людей, які зараз стоять на Майдані в Києві.